Вибухональники другого дубу розбирають завали під будинком. Люди з під'їздів, що стояли. Їх пускають всередину невеликими групами забрати речі. Це дозволили зробити експерти, які обстежували будинок. Шампунь, дітям зубну щітку. Кімната, в кімнаті, в комоді речі, в коридорі взуття. Може, якось рушники візьму. Поки мешканці збирають особисті речі, у їхніх помешканнях працюють слідчі та експерт. Фахівець висуває ймовірну причину трагедії. У багатьох квартирах є репланування самовільне. Коли я оглянув підвал через пролом, який мені для мене зробили, там теж дві плити впали всередину. Значить, або в підвалі стіна пішла вниз, або її підкопали, або, значить, коли руйнувалася вся середня частина стіни, значить, могло вдарити і плити, і хотів впав. Мешканці будинку кажуть, будівля у жахливому стані. Тріщини в стінах з руками збільшувалися. Тільки як якась маленька реконструкція буде з якого будинку, воно зразу тріскає весь будинок. Кожен свій бізнесмен, свій офіс чи магазин, він робить реконструкцію. Всі несучі стіни порозбивані. Стіни, які були несучі, тримали будинок, порозбивані, переобладнані. І тому цей будинок валиться. Дочка та чоловік однієї з загиблих під завалами кажуть, роками зверталися до комунальників, але відповіді не отримували. Я вже не можу забирати. У мене один образ Матінки Божої висить ще на стіні. Це Єжек, який не реагував ні на які скарги. У хаті можна було пропхати пальці. Пальці тріскали. Ми зробили косметичний ремонт. Не встигли зробити, висохнути не встигали. Я тут знаходився тріском. З 15-го року то саме скоріше. Більше і вода під топ і пішло все. І підписи збирали. Цілого будинку. Вже як вони скажуть. Моя жінка загинула, вона займалася тим справою постійно. Вона ж то була голова будинку. Та без жінки сіли, все. Без нічого, без хат. У ЖЕКу свою провину відкидають, переконують, будинок не був у критичному стані. Востаннє його перевіряли восени, коли люди зверталися лише з проханням поточних робіт. Він вже зношений, карантинні елементи зношені, безпечно так, але він не був в стані аварійним, у нас не було таких скарг на його аварійність. Так, були певні заявки, там поміняти якусь там зовсім трубу, там попалення, що забити. Капітальний ремонт, це визначається департамент міського господарства і кошти виділяються з міського бюджету. А ми можемо робити тільки поточний ремонт. Правоохоронці розслідують кримінальну справу за трьома статтями: умисне знищення або пошкодження об'єктів ЖКГ, зловживання владою або службовим становищем та службова недбалість. Правоохоронці затримали двох працівників комунального підприємства, головного інженера та майстра дільниці. Безпосередньо їх функціональних обов'язках було експлуатація, ремонт, акти обстеження і таке інше. І даним особам буде оголошена підозра і слідчий звернеться в Дрогобицький суд. Тим часом семеро людей, серед яких п'ятеро дітей у лікарнях, уговтуються від пережитого. Оксану Терлецьку з двома дітьми у тяжкому стані ошпиталили до львівських медзакладів. Решта лікуються у Дрогобичі. Таке враження, що спало на будинок, посипалося і все. І я тільки чула, як мене діти кличуть, і може, десь за пару хвилин ти вже вчасно орієнтуєшся. Переставало ставати кисню, але люди перейшли рятувальники і почали витягувати людей. Це важка хребетно-спинно-мозкова травма. Там є зломане тіло хребця, яке травмувало частину спинного мозку. Ось, ми її прооперували, то я маю надію на те, що в перспективі вона повинна би була відновитися. Пошукові рятувальні роботи закінчилися вранці, коли з-під завалів дістали тіло останньої 8-ї жертви обвалу. Прощання із загиблими відбудеться у Дрогобичі у п'ятницю. Марта Шикола, Євген Радіон, Львівська область, 5-й канал.